Вітаю! Це 15-й урок Fusion 360. Розмноження об'єктів з Pattern, частина 2. Сьогодні будемо розглядати Circular Pattern. Let's go! Натискаємо Create, Pattern, Circular Pattern. Ми бачимо віконце те саме, але тип стоїть вже по колу. Об'єкт Body. Вибираємо наш об'єкт і направляючу. Бачимо, що направляючі у нас тільки такі. Нам це не дуже підходить, тому ми натискаємо Cancel. Вибираємо Sketch, площина і беремо коло по двом точкам від центру. Давайте ось так. Чудово. Робимо пунктирною Finish Sketch. Так, тепер Create Pattern, Circular Pattern. Вибираємо наш об'єкт і вибираємо направляючу нашу пунктирну лінію по колу. Так, дивимось у меню і що ми бачимо? У нас тут з'явився Distribution, Suppression вже було, ну і кількість. Distribution це в нас Full зараз стоїть, це означає, що воно здублює на 360 градусів рівномірно. Якщо ми виберемо Partial, то ми зможемо коригувати наші градуси, на скільки градусів ми можемо повернути наш об'єкт і здублювати. Наприклад, ми хочемо з однієї сторони тільки здублювати по колу, на півколо, і ми так і прописуємо 180 градусів, 6 штучок, або там 7-8. Добре. І тепер ще є в нас Symmetrical. Symmetric це буде дублюватись з обох сторін від центрального об'єкта. Тобто, якщо в нас тут 8 об'єктів, то з однієї сторони буде 4, з іншої 3. Перший об'єкт це основний. І він рахується як перший, потім 2, 3, 4. І тут 1, 2, 3, 4. Того 8. Ставимо 9, то в нас буде по 4 штуки з обох сторін. Добре. Зараз ми натиснемо Partial. Я хочу зробити 4 штуки. Добре. І я хочу змінити кількість, тобто відстань не таку велику. Наприклад, ось так я хочу 75 градусів. Ні, давайте 80. 80 градусів. Чудово. Ну, начебто все підходить. Але тепер я хочу показати дещо іще. Натискаємо Create Pattern, Circular Pattern. Вибираємо наші об'єкти. Вибираємо всі 4 штуки. І направляючи теж коло. Тепер я роблю не Full, а Partial. Так, роблю одну копію. Тобто ставимо 2. І це буде означати, що в нас буде тільки одна копія. Чудово. І ми бачимо, що в нас здублювались наші 4 об'єкти. Але тепер, якщо я натисну Suppression галочку, ми побачимо замість 4 галочок одну. І якщо я її приберу, у нас зникнуть всі 4 об'єкти. Якщо ми вибираємо один об'єкт, Pattern Circular, якщо ми вибираємо один об'єкт для дублювання, то ми побачимо при натисканні на галочку Suppression, ми побачимо, що у нас на кожному об'єкті є галочка. Не забувайте про це, що коли вибираєте багато об'єктів одночасно і дублюєте їх, то вони будуть як одне ціле. Добре, робимо 2. Угу.
Окей. І тепер я хочу зробити по-іншому. Я хочу тут додати ще одну полоску, наш Edge пунктирний. Редагуємо скетч, додаємо лінію. Оп. Пунктирна Finish Sketch. І тепер я хочу зробити Create Pattern, Rectangular Pattern. Вибираємо всі наші об'єкти. Можемо також вибрати через менюшку. Через Shift вибираємо перший. І з зажатим Shift вибираємо останній об'єкт, і у нас виберуться всі наші об'єкти. Натискаємо Axis, вибираємо направляючу. Направляюча у нас буде центральна. Чудово. Переходимо в вид зверху. І що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас стоїть full, 4 об'єкти, але щось воно якось не так стає, як мені потрібно. Ми натискаємо Distribution і вибираємо Partial. І тепер ми бачимо, що об'єкт зовсім по-іншому себе веде. Додаємо ще один 5. І натискаємо ОК можемо натиснути, а можемо прибрати, наприклад, щось лишнє. Ось, наприклад, ось цю направляючу. Можемо її додати. Окей. І ми бачимо, що в нас вийшла ось така ось інтересна штука. Ось такі штуки можна робити вже з паттерном. Добре, на цьому все. До зустрічі на наступному уроці.